Добрий вечір усім. У прямому етері телеканалу АТР Прайм. Я його ведучий Айдер Мождабаєв. І я дуже радий, що сьогодні знайшов час і можливість з нами спілкуватися. Людина, надзвичайний повномочний посол України в Австрії в минулому, зараз відомий дипломат, і громадський діяч, і експерт. Ну, я так для себе означаю найвищого рахунку в міжнародній політиці. Це Олександр Щерба. Пане Олександре, вітаю. Дякую за запрошення, вітаю. Давно не бачилися, давно ні про що не говорили, а тут тим часом світ кудись котиться, і ми маємо його зупинити. Як вважаєш? Жах. Я, чесно кажучи, ці події в Ізраїлі просто аж, волоси дибки стають. Дивитись на все це. Спочатку те, що творив Хамас. Вчора я подивився на цих бідних мертвих дітей в Газі. Просто жах. Ну, ми зараз не будемо це обговорювати, бо ми тоді не закінчимо ніколи. Я хочу про враження, яке в мене складається, може в багатьох ще людей, що, в принципі, світ рухається до глобальної війни, в якій може бути декілька гравців, дві вісі зла і добра, які більш-менш вже намалювалися. І прогнози, чесно кажучи, невтішні. І те, що я там читаю, чую, бачу по Ізраїлю і навколо, про Україну я навіть не кажу, ми все і так розуміємо, що в нас відбувається. Чи ти маєш якийсь прогноз більш-менш зрозумілий на майбутнє? Наскільки ризикована ситуація зараз і в який бік вона може повернутися найближчим часом? Ой, прогнози, як казав Вуді Аллен, важко робити прогнози, особливо щодо майбутнього. Тому я не знаю, це така ризикова річ. Я все ж таки бачу, що глобальна війна – це сценарій, до якого рулить Путін. Він сподівається, що почнеться якийсь такий кривава баня в різних регіонах, на різних рівнях, з різними акторами, і в результаті він вийде на сцену як така сила, яка може бути одним із таких складових нового договору, світового такої нової Ялти-2. Якась така в нього ідея є в голові, і саме тому Росія гне саме до цього сценарію. Хто активно йде до цього сценарію, це, звичайно, Іран. Хто ще може бути зацікавлений в цьому сценарії? Я все ж таки вірю в китайську мудрість, я вірю в те, що Китай підв'язатись під двох цих безумців, Росію і Іран, все ж таки Китай цього робити не буде. Якщо Китай не підв'яжеться, то і глобальної війни не буде. Я в це не вірю, чесно кажучи. Я не вірю. Хоча, звичайно, кожного разу, коли мене підвозив до війни, до вторгнення, коли я був на Заході, і мені попадався водій мусульманин, то дуже часто вони говорили про неминучу велику війну правовірних з сіоністами, в якій Україна буде обирати свою роль. І, чесно кажучи, дивлячись на це, що відбувається зараз, то трошки згадуються мені ці таксисти, але сподіваюся, що це все ж таки рівень таксистів, а не рівень людей, які приймають глобальні рішення. Те, що мене дуже не здивувало, я скажу чесно, я на це чекав, але це так було дуже жахливо спостерігати за тим, як по всьому світові на Заході, я вже не кажу там про Туреччину, про деякі інші країни, після цього фейка про те, що 5 тисяч людей загинуло у лікарні, куди нібито Ізраїль спрямував свою ракету,
було доведено буквально менш ніж за добу, що цього Ізраїль не робив, що це була ракета Хамас, і що лікарня не зруйнована повністю, що там не було жодних 5000 загиблих, тощо, так? Це стало як таким сигналом старта для кампанії, ну, давайте чесно скажемо, антисемітської. І в тому руслі, як твій таксист казав, що тут треба по той бік або по той бік, ну якось мені по той бік щось не дуже привабливо здається з Хамасом. Але ось ця реакція у світі, ці демонстрації, ці, ну можна так сказати, камінгаути в негативному сенсі деяких політиків, діячів громадських, там, типу Грети Тунберг чи когось там іншого, на тему того, що вони взагалі не згадують про те, що все почав Хамас, і що була різаніна масова, що було там, тобто, як таке взагалі можливо в Європі і на Заході, чому така масова підтримка фактично тероризму, і що із цим робити? Ну, бачиш, якщо ти слідкуєш за моїм твіттером, то ти знаєш, що я з першого дня так дуже сильно на боці Ізраїля стою. Це мій особистий аккаунт, я там можу висловлювати свою особисту думку. І, звичайно, жертви з одного боку, з іншого боку, вони просто жахають, але винуватець 100% це Хамас. І ті, хто стоять за цими терористами. Але треба розуміти, що в мусульманському світі є відчуття великої страшної несправедливості. Так вони це сприймають. І ця несправедливість називається Палестина. Вони вважають, що це народ-вигнанець, народ, якому була завдана якась така от дика несправедливість, і це відчуття, воно якби так, знаєш, от якось непокоїло і тліло в усьому світі, а це по суті в усьому світі, бо мусульманська громада, вона є практично в кожній країні Європейського Союзу, там, де я жив 100%. Це було так дивно, цікаво, коли відбулися ці події в Туреччині, оцей спроба заколоту, і раптом всі вулиці були заповнені турецькими мітингуючими на користь Ердогана. І австрійці самі для себе відкрили, що в них величезна мусульманська громада, якою вони, в принципі, от, про існування такої от, консолідації, якихось почуттів у неї, вони цього не усвідомлювали. А Росія це дуже добре усвідомлює, Іран це дуже добре усвідомлює. І от вони піднесли цей сірник, і воно загорілося. Вони дали людям в таку от реальність, яку їм дуже зручно було повірити. А цим людям було дуже зручно повірити в реальність, де злі ізраїльтяни приходять, вбивають 500 людей, в тому числі дітей, просто так, ні за що. І вони в неї повірили. Розумієш, ми живемо в світі, де реальність це людина приходить в ресторан, знаєш, і вибирає серед меню. Мені, будь ласка, сьогодні от таку от реальність. Вони вибрали цю реальність, головне, що їм світові ЗМІ її запропонували. Ну, на жаль, в такому світі ми зараз живемо. Ну, я просто думаю, що неможливо домовитися із тими, взагалі, хто не покладає вину на терористів. Тобто, можна з ким завгодно домовлятися, але перспективи тут немає. Це приблизно так само, як домовлятися там з росіянами. Тобто, ані довіри немає, ані відповідальності. Тобто, ти з ними домовишся там в 10-й раз там про перемир'я якесь там, да? Тут причому підставляє Хамас або Росію, неважливо, так? І вони все одно почнуть знову вбивати. І їм нічого, типу, не можна закинути, бо ну, вони ж такі, це все розумієш, що з ними немає про що говорити. Да? Тобто, і тут, якби, виходу взагалі немає, в принципі. І ось ти, як дипломат, як ти бачиш, ну, практично, чи можна
от там Макрон поїхав туди, то такий він відомий миротворець. Я не хочу нічого поганого про нього сказати, але в 20-й раз стрибати на ці граблі, ну не знаю. Він Путіна хотів там примусити до миру, їздив до нього. Зрештою, він прозрів щодо Путіна, більше він не телефонує йому. Зараз мирний план по газі, так? Що з цього може вийти? Як це може припинити? Чи може взагалі ситуація, ну, вона не буде такою, як була після того, що сталося. Але хоча б, щоб не було ну, такого вибуху там, який дійсно може перетворитися на війну, на напад Ірана на Ізраїль, там, руками Хезболи, або напряму, або разом там з Хезболою. Ну, це, в принципі, не те саме. Ти знаєш, в мене, ну, от так само, як в нашій війні, момент для дипломатії ще не настав, в тій війні момент для дипломатії вже пройшов. Тобто зараз запущена така от ланцюг подій, на який ніякий Макрон і навіть, мабуть, і керівництво Сполучених Штатів вже не вплине. Тобто Хамас буде зруйнований. Питання лише в тому, наскільки страшну ціну заплатять за це ті цивільні, які там залишаться на цій території. Це вчора я дивився, був неймовірний сюжет по CNN. Кларіса Уорд, одна з найкращих журналісток, мабуть, в історії цієї кампанії, можливо, взагалі в історії, розповідає, що там така кількість вагітних жінок зараз в секторі Гази, така кількість дітей новонароджених, які от лежать і там, ну, от під цими колпаками, я не знаю, чи вони недоношені, чи з якимись проблемами. А скільки там цих просто маленьких, ну, це жах. Звичайно, ця операція, вона відбудеться, і я тільки сподіваюся, що Цахал, армія Ізраїлю, будучи представниками західної цивілізації, а не якоїсь антицивілізації, все ж таки зробить все можливе, аби ці люди, аби ці цивільні не постраждали, бо інакше це буде жах. Ну, фактично, жодне скасування операції у секторі Газа проти Хамасу неможливо, допоки заручники знаходяться в їхніх руках. І це абсолютний тупік. Тобто населення Гази протестує проти Ізраїлю, але абсолютно не протестує проти захоплення заручників, проти катування, вбивств масових тощо. Тобто тупік абсолютний. Вони не засуджують Хамас, засуджують Ізраїль, тим часом, ну це безкінечно, абсолютно. Тут просто внутрішніми силами, якими там вони не були, якщо там є не терористи, ну звісно, там не всі терористи, але вони не мають жодного важеля впливу, а міжнародне суспільство, а ООН, там, я не знаю, а хтось інший. Ну, хтось може, припустимо, ну, кажуть, Ізраїлю не можна. Ви занадто там рішучі, занадто ви ображені, як про нас теж казали, про українців, що ви просто ображені Росією. Росії, в принципі, нічого. Ну, якщо, в принципі, це нічого, ну, давайте йдіть і домовляйтеся замість Цахалу, замість Ізраїлю. Вирішіть це питання, і Цахал не хоче туди входити, бо бої в місті, ну, там тим більше таке місто з підземними ходами, там, з катакомбами, з укріпленнями. Це жахливо за кількістю втрат можливих спецоперацій. Але ніхто нічого не робить для того, щоб примусити хоча б повернути заручників. Ну, як ніхто нічого не робить? Ну так, повернули, я перепрошую, повернули. Стрибують, аби врятувати, оскільки там є їхні громадяни, тому там дуже активні зусилля. Знаєш, я ніколи не був в Ізраїлі, на жаль, але я не спеціаліст по регіону, я тільки періодично чув, яке роздратування в цьому регіоні викликали люди, які
приїжджали і починали ці спроби. Ну давайте дружити дружно, давайте жити дружно, давайте от візьмемося за руки, друзі, там і так далі. Так далі. Як от зараз дехто намагається бути оцим, як це називається, піснік, ці от люди, які намагаються цей рух за мир в Україні, який насправді це є рух за геноцид в Україні. Ми ж це прекрасно розуміємо, це все цинічно і підло. Тому що якісь рецепти Україна, звичайно, ніяких рецептів Україна дати не може, і ніхто не може дати. Тобто зараз на цьому етапі Ізраїль, все в руках Ізраїля. І як він буде це робити, як він буде проводити цю операцію, от від цього залежить дуже багато. Як не дивно, від Твіттера дуже багато залежить. Просто жах бере від того, що Твіттер знаходиться в руках такої людини, як Маск, чесно кажучи, який трошки дивні відносини з правдою. Те, що ця брехня про 500 вбитих в цій лікарні запалила весь світ, багато в чому це вина цього неконтрольованого соціальних мереж. Тому дуже багато тут знаків запитання, на які немає відповіді, і я не знаю. В мене немає відповіді теж. Так, тут нічого оригінального немає, дійсно дуже складна ситуація. Я думаю, давай трохи поговоримо про те, що може бути в разі того, якщо Ізраїль і коли Ізраїль почне свою наземну операцію в Газі. Є така загроза, і я про це чув від багатьох людей різних, що просто тоді відкривається Північний фронт для Ізраїля. А там Хезболла, яка в рази більше за Хамас, яка озброєна не так, як ці терористи, а набагато сильніше. Фактично це Іран. А за Хезболлою стоїть Іран. А за Іраном стоїть Китай. Вочевидь, так? Це їхні найближчі партнери в регіоні. Я не знаю, ми знаємо і про військове співробітництво з Китаєм, з Іраном, тощо і про політичний дах, який вони надають їм, так? І це і є такий сценарій, можливо, розвитку в цій ситуації в Третю світову, перетворення на Третю світову. Тому там, напевно, і стоять і ці авіаносці американські, тощо, і всі так застили, і ось в той момент, коли зайде Ізраїль в Газу, може початися там просто, я не знаю, як це назвати, да? Як цьому можна запобігти, і які там пропозиції або який тиск можуть реально Сполучені Штати чинити як на Іран, враховуючи божевільність керівництва Ірану, і може через Китай, там китайський міністр закордонних справ, чи як він там називається, де-факто міністр закордонних справ, він летить у Вашингтон, і планується зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна. Ти вже про це згадував, про надію на небожевільність Китаю. Взагалі це може якось, ця зустріч, або ця ось зараз дипломатія, не знаю, сприяти тому, щоб такого сценарію, про який я зараз сказав, не сталося, бо тоді в Ізраїлі жертви будуть вже не 1000 і не 2, хоча і це теж страшно. Це буде просто найкривавіша війна. Я в цьому абсолютно певен. З цієї точки зору я стараюсь бути оптимістом. Мені здається, що якщо дійсно Китай має такий вплив на Іран, то для Китаю ця ситуація може бути його зоряним часом. Коли Китай, буде миротворцем, коли Китай буде голосом розуму для світу. Тобто, якщо дійсно зараз той момент, коли Сполучені Штати дуже уважно слухають кожне слово, яке каже Пекін. Не менш уважно, ніж ті слова, які каже, наприклад, такий близький союзник. Добре, не буду проводити паралелі.
дуже уважно слухає, прислуховується Вашингтон до Китаю. В принципі, мені здається, в головах багатьох американських політиків двополярний світ, він вже відбувся, він вже є. І ця ситуація, якщо Китай виступить на Близькому Сході не тим, на що розраховує Росія, а тим, на що розраховуємо ми, а саме миротворцям, то це може бути справді такий великий момент для китайської дипломатії. Я дуже сподіваюся, що вони це теж розуміють. Ну, тобто, за твоїм відчуттям, Китай все ж таки не готовий стати стороною, ну, очевидною стороною у Третій світовій війні. Все ж таки вони утримуються від цього. Буде там якось там десь там за лаштунками, але напряму вони не в'яжуться, не стануть на сторону там як Росії, так і Ірана, хоча, звісно, вони їх підтримують. Слухай, ну реально Китай – це такий величезний знак запитання. Це те, що може змінити все. І ну, реально, ну, то це така от вещь в собі, це такий от чорний ящик, зміст якого ніхто із знатоків не знає. Розумієш, воно відкриється, а там все ж таки може бути не те, що ми чекаємо. Чому я так думаю? Тому що Китаю дуже багато є що втрачати в цій ситуації. В нього самого в економіці не такі добрі справи, як були там, не знаю, 5-10 років тому. Знов таки, я набрався нахабства і говорю про це, адже я не є спеціаліст по Китаю. Але ну, це очевидно, Китаю є що втрачати набагато більше, ніж тій же Росії. Для Росія в ситуації марафонця, який програв забіг і відстає на 10 кіл від лідерів, і все, що йому лишається, це просто взяти кувалду і поламати ноги всім іншим учасникам забігу. Оце от російська політика. А Китай, він один із лідерів цього забігу, і він не зацікавлений в тому, щоб все прям було поламано і зруйновано. Ця ситуація, ця світова реальність. Тому Китай зацікавлений в тому, щоб була в нього можливість і право сісти на рівні з Сполученими Штатами і, ну, мабуть, вирішити певні речі, які стосуються відновлення світового миру. От. Це його інтерес. Руйнування до основання затем, мені здається, не входить в його плани. Ну, дай Бог, щоб так було. Подивимося, звісно, побачимо все. Я думаю, наступними тижнями це буде остаточно з'ясовано, бо напруга дуже велика, і ця дипломатія між Сполученими Штатами і Китаєм, вона абсолютно не випадкова. Будемо надіятися, що цього не станеться і найгіршого сценарію. Петер, дуже погано чути. Ну, в принципі, це я нічого там важливого не сказав, практично риторичні якісь слова. Я хочу про Ілона Маска повернутися до нього і як до персони, і як до явища. Дуже чітко визначилося коло там людей, політиків, відомих людей у світі, які стоять на боці зла. Відкрито, послідовно, які просто слово в слово транслюють пропаганду Росії, яка вже для нам виявляється, здається, застарілою вже, не якусь там, ну, несерйозною, ну, про Руський Крим або там про якусь там таку маячню. А він її транслює, ніби він, знаєш, на машині часу десь дивиться там 10 років тому новини, да, і нам їх розповідає. Але я не вірю, що він дебільна істота якась, так? Так само я не вірю, що Трамп дебільна істота, хоча він переплутав нещодавно, ти ж бачив, да? Назвав Орбана президентом Туреччини. Ну, це великий геостратег, я не про Орбана, той взагалі нічого не розуміє. Але ось Орбан, Трамп, Маск, ну, цей маленький словацький фюрер, ми його поки що не рахуємо, не знаємо його там вплив на всесвіт.
це така вісь зла. І питання дуже велике насправді. Я думаю, що саме у світі розгортається велика війна за Сполучені Штати. Ось і в тому числі і руками цих людей. І це буде вирішальна така політична битва. Як ти думаєш? Да, Сполучені Штати і їхні вибори наступного року це такий ключовий водорозділ. Я, як людина, яка завжди любила, мабуть, закохала Сполучені Штати ще коли був Радянський Союз. Це були останні місяці існування Радянського Союзу, коли я в якості студента потрапив в Сполучені Штати по обміну і просто закохався в цю країну, в її щирість, небайдужість, красоту, відчуття справедливості. Зараз я дивлюсь на багатьох американців і не бачу в них жодної з цих речей, в які я колись закохався. Я не знаю, тобто я з одного боку я дивлюсь, що 70% за останніми опитуваннями американців все ж таки за те, щоб Сполучені Штати підтримували Україну. З іншого боку, є ця гучна меншість, особливо в Твіттері, вона дуже відчувається. Ці трампісти, ці люди, які пишуть в своїх Твіттері, що я насамперед американець і християнин. І ці насамперед християни, по суті, виступають за те, щоб Україну розіп'яли. Вони для мене це саме ті, хто стояв в натовпі і кричав «Розпні його, розпні». Вони зараз саме цю емоцію щодо України передають. І добре, що це, може 20%. Мабуть, які крикуни, мабуть, їх зовсім мало. Але люди, які мають сумніви щодо того, щоб Україну підтримувати чи не підтримувати, це відсотків 30. І це серйозно з точки зору майбутніх президентських виборів. Це, по суті, ти правий, це буде, оці наступні вибори, це буде, знаєш, зараз вийшов новий сезон такого серіалу The Morning Show, ранішнє шоу з Дженніфер Еністон. Там є така фраза «It's not a show, it's a war for the soul of fucking universe». Це війна за душу Всесвіту. Тобто може таке трапитись, що ті вибори наступного року це будуть це буде війна не тільки за душу Америки, але за душу Всесвіту, за визначення, що таке добро, що таке зло, чи може велика країна творити те, що творить Росія з Україною, а інші будуть просто дивитися, нічого не робити. Це буде війна за душу. Да. Я дуже сподіваюся, що ці 70%, які підтримують надання допомоги Україні, вони скажуть своє слово, вони не зменшуються в кількості, вони не розтануть, і вибори будуть все ж таки нам в користь, а не нам в катастрофу. Я хочу про роль Ілона Маска і Трампа запитати. Да. Про Маска. Розумієш, тут в випадку Маска треба розуміти, треба в першу чергу дивитись на людину. Людина дуже специфічна. Людина геніальна з точки зору бізнесу. І людина певними проблемами емоційного розвитку. Він сам про це казав. Я не пам'ятаю, як це називається. Тобто є аутизм, а є така легка форма аутизму, синдром пом-пом-пом, не пам'ятаю як. Тобто це люди, яким важко емоційно спілкуватися з іншими, знаходити спільну мову, відчувати емоції інших. Оця лінія між добром і злом, стражданням і щастям, вона в них проходить трошки не там, де у людей, в яких немає цієї особливості. Тому Маск, він такий дивний. Він, бачиш, такий, вчора був жахливий абсолютно Twitter Space, де він взяв участь, де він сказав, що продовжувати цю війну – це все одно, що встромляти голову в м'ясорубку. Треба завершувати і для одних, і для інших.
віддати Росії російськомовну частину України і перевернути цю сторінку. Ну от це така от відповідь людини, яка нічого не знає про Україну, яка ніколи не була в Україні, яка має певні складності емоційного сприйняття світу, яка має 110 мільйонів фоловерів на Твіттері, і це зростає. Це, звичайно, величезна проблема, що найбільша платформа світу зараз знаходиться в руках людини, яка намагається, яка бачить, як до традиційних ЗМІ, такі твіттер-спейси, в яких беруть участь люди, які не знають навіть ноль про Україну, які несуть ноль відповідальності про Україну або про будь-який інший предмет обговорення. Так, Росія змогла зманіпулювати Маском, так, маніпулювати мільярдером, який намагається грати в Бога, набагато простіше, ніж маніпулювати простою людиною. Виявляється так. Ну і це частина цієї великої війни за душу Всесвіту. Я так сподіваюся, все ж таки, з одного боку, розумієш, це ж не геополітика, про яку ми кажемо. Це елементарна порядність, елементарна здатність відчувати страждання іншого, про що ми говоримо. Тобто, одна країна намагається зґвалтувати іншу країну перед очима всього світу, і те, яку відповідь ти даєш на таку ситуацію, це говорить не про тебе як про геополітичного гравця, а про тебе як людину. Або ти береш нейтральну позицію, значить ти просто негідник, або ти береш взагалі сторону гвалтівника, і тоді ти просто соціопат. Слухай, Олександре, а як ти думаєш, ось чомусь, от знаєш, коли кажуть, він там трохи божевільний, він там занадто старий, в нього проблеми з головою, або він там якусь там форму хвороби має, і тому ось це так відбувається на особистому рівні. А чому вони всі на боці зла? Чому ніхто в бік України не збожеволів? Що тут не так? Чому Маск не збожеволів на бік України? Він не почав би казати, що Росія там це зло, там що таке. Щось тут дивно, щось тут не в'яжеться один з одним, одне з одним. А чи не здається тобі, що це просто тупо агентурний зв'язок з ними і з Трампом? І все. І тут немає таких персональних якихось факторів. У випадку з Маском я не маю, звичайно, ніяких. Це треба нашого віце-прем'єра Федорова питати, який з ним спілкується більш-менш регулярно. Він його особисто знає. Я не знаю його особисто, я не знаю ніяких цих бекграундів, крім того, що було надруковано в цій біографії Маска нещодавно. Але я переконаний в тому, що це була операція така типова ФСБ. Ці російські спецслужби, вони ж абсолютно безпорадні, коли йдеться про людський героїзм, про самопожертву, про добро, про віру. Але коли йдеться про те, щоб використати марнославство людини, жадність людини, боягузництво людини, страх, нікого нема кращого, ніж ФСБ. Вони прекрасно це розуміють. І це, бачиш, Маск на початку вторгнення робив кілька натяків, що, мовляв, він готовий поспілкуватись з Путіним про те, як знайти рішення, вихід із цієї війни. Вони це відчули, уловили, і знайшовся якийсь типа Путін, який з ними спілкувався. Я не думаю, що це Путін з ним спілкувався. Я думаю, що це була абсолютно розроблена операція по тому, як використати, обдурити, залякати оцю людину, маніпулювати навіть її найкращими побажаннями, найкращими устремліннями, прагненнями. І їм це, на жаль, вдалося, і
вони заполучили Маска на свій бік, так само, як вони заполучили на свій бік дуже багато мільярдерів, бізнесменів. В цьому середовищі вони, звичайно, те, що називається мастаки, майстри маніпуляцій. Ну тоді давай припустимо найгірший сценарій цієї битви за Сполучені Штати. Твіттер продовжує агітувати за Трампа і проти України. До речі, він це робив. Твіттер ще не будучи Твіттером Маска. Але вони тоді вже, росіяни, використовували Твіттери, про це є звіти, як вони фабрики тролів там спрямовували на конкретні штати, купували там якихось людей і робили вкиди там коментарів, там масовані тощо. Вони це робили, і Трамп тоді переміг. А зараз ситуація, принаймні з Твіттером, найгірша в історії, я думаю, цієї мережі. Він абсолютно його контролює, і він абсолютно і свідомо наповнює Твіттер проросійською брехнею. Це видно по налаштуваннях, видно по багатьох там факторах. Але давай припустимо, що переміг Трамп. І що з цим світом станеться? Ну, це те питання, на яке я відверто не повинен відповідати, оскільки в мене є певна посада, і сказати чесно, що це буде означати в моєму розумінні для Сполучених Штатів, для України, для світу, я, мабуть, не зможу. Добре, я зрозумів. Ну, давай тоді Боснію з Трампом. В принципі, він сам про себе все розповідає, і він таку антиукраїнську позицію займає. То просто я не знаю, хто ще в Україні вірить у ці казки, що Трамп український, він просто там прикидується, вдає себе когось там. Ні, неправда, він дав джавеліни, і вся ця маячня, яку ми чули з багатьох пропагандистів Трампа, вона абсолютно нормальній людині доводить, хто він такий. А які проросійські наративи, ось ти як аналітик, бачиш в українському середовищі медійному? Чи їх немає зараз, чи є? Я б хотів ось таку аналітику почути. Знаєш, по-перше, щодо Трампа, я хочу тобі сказати, я влітку мав розмову дуже цікаву з його прихильниками із університетського середовища, такі теж є. Один університетський професор з дуже серйозного університету сказав, що він буде голосувати за Трампа і що Україна має бути зацікавлена в тому, що Трамп стане президентом. Я запитую, чому? Він каже, тому що найбільше у світі Трамп не любить поразки. Він каже, дивись, наскільки він критикував американську присутність в Афганістані. Але вивести війська з Афганістану, виводити війська з Афганістану він не став, оскільки він не хотів картинки цієї поразки. Так само він казав щодо України, Трамп зробить, він може говорити одне, але допустити поразки Сполучених Штатів в Україні він не стане. Ну, це я, чесно кажучи, сперечався з цим моїм співрозмовником з цього приводу, але то таке. Це просто хотів на користь Трампа, сказати, що от є одна, каже, ще предположення, як співалося в пісні. А щодо наративів проросійських в Україні, я вважаю, що це минуле літо і ця осінь, це абсолютно вирішальний момент, коли, знаєш, Україна, вона як локомотив на початку вторгнення, вона повезла за собою мільйони вагончиків по всьому світу із темряви у світло, від абсолютної поразки до перемоги, до можливості перемоги. А зараз у нас та ситуація, коли темрява всі ці вагончики починає тягнути назад до себе, і
і наш локомотив спробує затягнути назад до себе. Яким чином? Саме вкидуючи наративи про те, що Україна заслужила на цю війну. Оце ж була типовий такий вкид проросійський для того, щоб послабити свій дух і послабити дух України. Скільки там 30 тисяч людей, не останніх людей в цій країні зашарили цей пост на Фейсбуку, і купа людей, включно з дуже багатьма, які щиро люблять Україну, погодились, що да, ми заслужили війну, але не заслужили перемогу. Маємо ще заслужити. Оце перший наратив «Ми заслужили», який ми заслужили на війну, який буде Росія дуже сильно розкачувати. Другий наратив: Росія має безкінечний ресурс. І тому, врешті-решт, час не на стороні України. Це теж буде це є така точка зору, яка дуже сильно просувається і в соціальних мережах. І, я не знаю, які є ще інші можливості є у росіян якось змінити нас зсередини. Але вона є, ми бачимо, що 70%, тільки 70%, вже раніше було майже 90% людей, які абсолютно незаперечно вірили в українську перемогу. Зараз за останнім опитуванням я бачив нижче, не хочу казати скільки, але знижується ця абсолютна віра в нашу перемогу. Саме через віру в цей необмежений ресурс Росії. А він насправді обмежений. Я бачу, що зараз той момент, коли і Росія, і багато сил на Заході хочуть нас подвинути до цих компромісів з Росією і до миру на російських умовах. Зараз саме той момент, коли і одні, і інші бачать свій шанс. Мені здається, після цієї зими, починаючи з весни, принаймні у американської адміністрації, у адміністрації Байдена, має бути дуже сильна зацікавленість в тому, щоб вона не увійшла в президентські вибори з відчуттям того, що є якась невизначеність в цій війні, або що Україна може програти цю війну. Тобто буде більша зацікавленість в нашій перемозі. Оце такі основні моменти, на які, мені здається, треба звернути увагу. А саме, тобто нам треба дотриматись як нації, як країні, яка знаходиться у стані війни, пройти через це літо, через цю осінь. Мені здається, починаючи з зими, в плані підтримки має бути трошки легше. А що з ситуацією в американському парламенті? Такої кризи він не зазнавав ніколи. Так, я 4,5 роки працював у Вашингтоні, з 2004 по 2008 рік, і я був саме радник з питань міжпарламентської співпраці і зв'язків з Конгресом. Тобто Капітолійський пагорб – це було моє постійне місце роботи. І, звичайно, бачити саме Палату представників в такому стані, як зараз, це для мене, з точки зору тих часів, це просто немислимо. Спікер Палати представників, спікер Конгресу – це третя за впливом людина, в принципі, за реально, не де юре, а де факто, це, мабуть, друга за впливом людини в Сполучених Штатах. Треба розуміти, що Сенат дає добро чи не дає добро на всі кадрові рішення адміністрації, а через Палату представників йдуть всі фінансові рішення, всі гроші.
Тому і спікер тут відіграє абсолютно важливу роль. І лишатись стільки часу без спікера, не знати, хто буде спікером, бачити, як власна партія відправляє спікера у відставку, по суті. Ну, це незбагненно для мене, це абсолютно щось нове. І це, я думаю, дуже сильно може вдарити по авторитету республіканської партії на наступних виборах, до речі. А до чого може призвести ця криза в республіканській партії? Ну, я просто бачив нещодавно Мітта Ромні інтерв'ю, він авторитетна людина, і він сказав: I have no home in my party. Я безхатько у власній партії, так вільно перекласти можна. Що це за жах? Чому вони не можуть ніяк домовитися? Чому вони можуть відкинути там претензії на абсолютну владу цієї меншості Трампа-фанів? Чому ця криза така непереборна? Ну, бачиш, тому що є дисбаланс, є республіканські активісти, які здебільшого протрампівські, які визначають, хто буде перемагати на праймеріс і в Палату представників, і в Сенат, і на президентських. І це є така меншість, яка через праймеріс, через свій голос в соціальних мережах диктує свою волю більшості. А більшість республіканській партії – це абсолютно нормальні, притомні люди із, ну, в принципі, в яких на стіні все ще висить портрет Рейгана. Розумієш? І такий от є абсолютний розрив. Саме через фігуру Трампа багато в чому. Тому що без Трампа ця меншість, вона не мала б такого потужного впливу на партію. Через Трампа вона його має. І це такий є розрив всередині партії. Ну, як казав колись Лінкольн, будинок розділений всередині неминуче впаде. Американці дуже люблять цитувати цю «House divided within itself will fall». Якось так воно було. «Won't stand». Тому, чесно кажучи, це на таке був прогноз такий сенатора Лінсі Грема в 2016 році. Він сказав, якщо ми номінуємо Трампа в президенти, то це означатиме кінець республіканської партії, і ми заслужимо цей кінець. Потім, правда, Лінсі Грем став одним із найбільш активних прихильників Трампа. Але ця фраза, вона приходить на згадку знову і знову, дивлячись на цю кризу в республіканській партії, коли реально вона розривається між якоюсь ірраціональною емоцією і розумінням, що насправді треба робити. От саме тут це теж війна за душу цієї партії. У нас залишилася хвилина, але підсумовуючи те, що ти сказав, ось останнє, дивися, а може це і так практично не для партії, а в принципі для світу і краще. Може статися так, що якщо Трамп буде номінований цією активною меншістю, то більшість, та, яка буде цим ображена, або не більшість, половина принаймні, просто не буде за нього голосувати, або буде голосувати за Байдена, попри те, що вони прихильники республіканців традиційно. Абсолютно. І дуже багато людей на це розраховують. Дуже багато людей розраховують на те, що у Трампа є оця стеля 30%, через далі якої він не піде. Але ми ж з тобою пам'ятаємо, що в 2009 році ми так само думали, що у Януковича є стеля в 30%. Ми пам'ятаємо, чим це для нас закінчилось. Ну і зрештою ми пам'ятаємо, що Трамп сам не чекав на власну перемогу на тих виборах 2016 року, але і соціальні мережі, і вплив там Росії, і багато ще іншого зіграли свою негативну роль.
Ну, як би там не було нам своє робити. Дякую Олександру Щербі. Олександре, дякую дуже, що знайшов час. Дуже цікава розмова, дуже цікава і небезпечна ситуація у світі. Але тримаємося разом, дивіться АТR далі. До нових зустрічей.